Kids Gravity Top 100 – всеукраїнська щорічна премія для дітей – відбулася у столиці і зібрала рекордну кількість юних талантів та благодійників, які підтримують молоде покоління. «Мрії на крилах – дитячі таланти». Таке гасло обрали не випадково, адже основна мета заходу – підтримати обдаровану молодь. Важливо, що левова частка учасників – це діти війни, переселенці, сироти, ті, хто нині найбільше потребує підтримки дорослих. Головна ідейниця заходу – Марина Філіпенко, засновниця громадської організації «Phoenix Charity». Kids Fashion Show. Благодійність. Відновлення та підтримка. Громадська організація «Phoenix Charity». Разом ми – сила. Усе буде Україна! Нещодавно у січні відбулася бізнес-премія «Business Gravity Top 100». Це премія об'єднує лідерів бізнесу із всіх векторів діяльності, партнерів, меценатів, благодійників, представників культурної та зіркової сфер. І зараз ми сьогодні робимо вперше. Ця ідея виношувалась вже біля року. І ми вирішили все-таки зробити премію для нашого майбутнього талановитого покоління, бо це незламні, талановиті наші патріоти. Вони можуть рівнятися вже на дорослих, статніх експертів, із лідерів думок із всіх сфер бізнесу, які сьогодні нагороджувались, наслідувати це як приклад їм, яким треба бути. Традиційно вечір розпочався з хвилини мовчання та виконання гімну України Софією Нерсесян у супроводі оркестру почесної варти окремої президентської бригади. У тому, щоб показати світу нашу талановиту молодь, незалежно від статків та соціального статусу. Натомість дітей мотивували українські зірки, кумири мільйонів, митці, громадські діячі, блогери, спортсмени, благодійники, ті, на кого можна та потрібно рівнятися. Дивіться, незважаючи на те, що така складна ситуація в нашій країні, але діти, які не виїхали, залишились в нашій країні, вони хочуть розвиватися, вони розвиваються, вони отримують якісь досягнення, і ми як дорослі повинні їх підтримати всіляко і допомогти їм розвиватися. Такі заходи, вони дають натхнення нашим дітям, молодому поколінню, тому я вважаю, що такі заходи необхідні, і визнання наших дітей, вони є дуже важливі. Тому ми підтримуємо і завжди будемо, я маю надію, що в майбутньому організовувати ще більш масштабні заходи для того, щоб підтримати нашу молодь. Зараз в нас йде війна. І я розумію, що якщо діти залишились в Україні, а це правильно, і вони приймають участь у будь-якому конкурсі, їх обов'язково треба підтримати і сказати, що вони самі найкращі. От як ти, Богданочка, наприклад, і як всі діти, які будуть сьогодні тут. Я завжди підтримую всі свята і всі конкурси, і всі заходи, що стосуються дітей. Бо для мене діти – це саме головне в житті. Я так само мама і маю діточок. І я розумію, що сьогодні від всіх нас, свідомих дорослих українців, залежить майбутнє, щасливе майбутнє наших дітей. Саме тому я вважаю дуже важливим підтримувати дитячі заходи, підтримувати дитячі мрії, підтримувати благодійні заходи. І мені здається, якщо ми будемо прицільно розвивати наші дитячі таланти, мрії і підтримувати їх, то наше майбутнє буде прекрасним.
сьогодні, зокрема, президентської бригади з оркестром почесної варти приїхали подякувати деяким партнерам, які долучилися до організації цього заходу, які допомагають нашим діткам-сиротам, діткам, які залишилися без батьків, наших героїв, які загинули на передовій. Хочемо подякувати Феніс Груп в особі засновника Олександра Редьки, який долучився теж до організації, який забезпечив для наших сімей військовослужбовців, які з бойових батальйонів повертаються з передовою, відпочинком у Буковелі. Та також, дякуючи йому, відбулася колаборація готелів на рівні асоціації готельєрів. І на квітень і травень ми отримали велику кількість можливостей, щоб наші військові відновилися і з новими силами поїхали захищати нашу батьківщину, нашу неньку на передовій. Як ви вважаєте, чи потрібні такі заходи в такий непростий час? Потрібні, звичайно, заходи. Час, а я вам скажу, а часи завжди непрості. Простих часів ніколи не буває. А потрібні чому? Талант, якщо він є, здібності, якщо він є, потрібно розвивати і потрібно реалізовувати, потрібно це в чомусь демонструвати. От подібний захід дає можливість показати, чого людина навчилася, дитина навчилася, чого вона досягнула. Тому що, а навіщо для цього? Це для того, щоб виходити і показувати. Враження прекрасні, тому що це дитячий захід, а діти – це завжди прекрасно, круто, емоційно. Тому мій емоційний стан зараз на вищому рівні. Як ви вважаєте, чи важливі такі заходи в такий непростий час? Звичайно, важливі. Я хочу навіть сказати, що ви у нас також були. Ми провели 5 березня благодійний дитячий захід. Ось тому, звичайно, ми самі його організовуємо і підтримуємо наших партнерів, підтримуємо наших друзів, які також організовують подібні заходи. Вважаю, що діти – це наше майбутнє, це наше все, що ми маємо. Хто, як не ми, український народ підтримує цих дітей. Дітки, вони пережили дуже багато таких моментів важких. І наша підтримка їх якось хоч трішки підтримає. Я вважаю, що це дуже важливо підтримувати дітей, підтримувати тим, чим ми можемо, ось такими заходами. Це якась така велика сім'я. Просто відчути, що ми велика сім'я. Підтримка, сім'я, український народ. І ми можемо якось їм допомогти. Експертів та партнерів премії відзначили спеціальними нагородами за вклад у розвиток спорту, культури та креативних індустрій, а також за підтримку благодійних проєктів. Ми завітали до організатора Марини Філіпенки і її громадської організації «Phoenix Charity». Вона робить дивовижні заходи. Сьогодні її перший дебют і захід присвячений фестивалю дітей, де діти виступають на одній сцені з великими знаменитостями, артистами, блогерами. Це дуже крутий захід, тому що діти дійсно відчувають себе крутими, енергійними і вже великими зірками. Виховання молодого покоління – це місія нашого телеканалу, одна із. Сьогодні міжнародна премія дитячих талантів, і мені особисто дуже почесно бути поважним експертом у цій премії. І організатори – великі молодці, які все ж таки у цей непростий час вони зробили для дітей таку неймовірну можливість показати себе, показати свої таланти, розказати про те, що наші діти, вони найкращі. І ти знаєш, я завжди так кажу і буду казати, що ми живемо і працюємо заради вас. І для того, щоб ви почувалися не просто щасливими, щоб ви знали, що у вас є майбутнє. Я завжди підтримую дитячі заходи, дитячі розвиваючі ініціативи. І для мене дуже важливо бути сьогодні тут, так як Центр Мрії Едюкейшн завжди буде підтримувати мрії на крилах.
просто вражали своїми талантами. Співали, танцювали, презентували досягнення у різних сферах. Неперевершені виступи доповнили зірки. І у поєднанні вийшло захоплююче шоу. Концертну програму розпочали Катерина Бужинська та Михайло Грицькан. Ми, брати, ми з тобою, і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Наші золоті талановиті діти – це і є Україна. Наші оплески – це наш скарб. Україна – це наша мова. Кар'єру свою я почала дуже рано, в 11 років, тобі, я думаю, десь приблизно так, також, 11. Тому я думаю, що якраз це найкращий вік, щоб почати свою кар'єру. А дітей ми завжди підтримуємо, але талановитих дітей, талановитих, з яких, це знаєте, як насіння, з яких можна виростити гарну квітку, якщо в неї вкласти свої сили, енергію і знання. Михайло? Ми навіть не тільки приймаємо участь в благодійних акціях, ми маємо свій благодійний тур «Воля» Михайла Грицькан та Катерина Бужинська, яку ми їздимо Україною, не тільки Європою, Америкою. Головна мета цього нашого туру – допомагати нашим крутим Збройним силам України. Але я хочу вам сказати, що ніколи не пізно займатися собою і починати професійно співати. Цей вечір гості також насолоджувалися виступами Амадора Лопеса, дуету Анна Марія, Люсі Кави, Софії Єгорової та інших. Тільки бачу в тобі печаль, тільки бачу в тобі печаль, розумію, що ти москаль, розумію, що ти москаль, а я бачу в очах добро, що вимагає зло, відчуваю, що очі наші вони. Я хочу, щоб максимально діти отримали завжди тільки позитивні емоції. І я дуже поважаю і люблю 33-й канал саме за те, що там дуже багато дітей, які показують свої таланти. А розкажіть, чи готуєте ви для нас якийсь новий хіт? А, звісно, якраз я нещодавно тільки закінчив два трека. І дуже скоро ви почуєте і побачите також. І будемо танцювати разом. Я з самого дитинства була на багатьох конкурсах, фестивалях, і це просто задає якусь планку, якийсь тон. Ти розумієш, що багато талановитих, тому треба бути в чомусь найкращою, в чомусь бути просто гарно робити свою справу. Я впевнена, що обов'язково повинна бути конкуренція, але всі повинні розуміти, що це дуже суб'єктивна думка. Якщо журі когось обрали, у когось ні, це просто так випали зірки на небі. Головне – це приймати участь, тому що це якось підтримує твій такий дух і взагалі твою справу. У нас є нагородження для музикантів, для спортсменів, для політиків, для бізнесменів, для волонтерів. А сьогодні саме нагородження дітей, які відзначилися в різних сферах, в спорті також. Діти, які там є чемпіонами України на сьогоднішній день. Так задумаєшся? Навіть чемпіонами світу. От ми, наприклад, сьогодні тут зустріли наших знайомих з міста Суми. Це спортсмени, діти-спортсмени. Ми дуже підтримуємо цей клуб, боксерський клуб, спортивний клуб. І для нас важливо, що їх теж сьогодні будуть нагороджувати, вони дуже в такому піднесеному стані. А для них це мотивація йти далі, для них це
Я думаю, ого-го, скільки, коли їм приділяють увагу, якось їх так заохочують, це дуже круто. А потім, я думаю, що діти, які відзначилися в творчих сферах, в музиці, в фешн-індустрії, ну, тобто, що можна сказати, діти – це наше майбутнє, і коли ти бачиш, скільки дітей сьогодні тут, ну, просто серце, якби, усміхається, радіє, і думаєш, ну, все в нас буде добре, незважаючи ні на що. Вважаю неймовірно важливо наразі підтримувати всі благодійні заходи, що є, тому що, по-перше, це неймовірна можливість відволіктися, займатися улюбленою справою саме для маленьких артистів. Це неймовірна можливість для того, щоб всі люди трошки відволікалися, заряджалися енергією, і потім з новими силами йшли в новий день наближати нашу перемогу. Серед насиченої програми були й покази відомих українських брендів. Сьогодні ви будете представляти на показі свою колекцію. Чому це присвячена колекція? На даний момент моя колекція присвячена легкості, яскравості. Я минулому сезоні включала темні кольори, чомусь так душа бажала. А зараз в мене надзвичайно легка, яскрава, молодіжна, ефектна, розкішна колекція. Розкажіть, чому ви підтримуєте такі дитячі заходи та чи важливо взагалі їх в такий важкий час робити? Діти – це наше майбутнє, і я рахую, що саме зараз потрібно розвивати і підтримувати дітей в такий нелегкий для нас час. Заслужена художниця України, президент Конфедерації дизайнерів та стилістів України Оксана Фурса презентувала неймовірну колекцію шовкового живопису. Я завжди підтримую всі заходи, які проводяться для дітей, оскільки я опікуюсь навчальним закладом Арт-академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Все своє життя я працюю з дітьми. По-друге, я дуже люблю, щоб багато людей побачили шовковий живопис, в жанрі якого я працюю. Я розмальовую хустки, а також пишу картини. І, звісно, традиційно на заходах, які влаштовує громадська організація «Фенікс Черіті», провели благодійний аукціон, аби зібрати кошти для центру «Я Маріуполь Київ». Центру продано за 100 тисяч гривень і всі гроші на підтримку дітей з Маріуполя. Діти – це в першу чергу наше майбутнє, і я знаю, що сьогодні вони зібрані максимально тут. Ми будемо їх нагороджувати, будемо дивитися і слухати їх прекрасні виступи і радіти за те, що в нашої України таке круте майбутнє. Мене дуже радують, і я захоплююсь батьками, які залишаються в Україні, які залишають своїх дітей тут, продовжують розвивати, тому що нам потрібно покращувати демографічну ситуацію, потрібно створювати творчих дітей, класних, і продовжувати наш рід. Тому від сьогоднішнього заходу я очікую максимально класних емоцій і, звісно, побачити якомога більше класних дітей і талановитих. Програма вечора мега насичена. Виступи молодих талантів, зірок естради, нагородження, аукціон, покази колекцій українських брендів і не тільки. Ви
сьогодні вручатимуть нагороди. Розкажи про свої враження. На такому масштабному заході я буду брати вперше участь. Звичайно ж, я хвилююся, але я знаю, що прийде усе дуже класно, круто. І взагалі, я сьогодні буду не лише отримувати нагороду та премію, ось, а буду і співати. І це буде мій великий крок у майбутнє. Мене дуже надихає Україна, її музика, її люди, Збройні Сили України. Займаюсь вокалом, багато над цим працюю і дуже стараюсь, і дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Сьогодні буду співати Анастасії Демид пісню «Квітку» і дуже хочу виступити на вашому концерті. А розкажи, чому саме ти обрала саме цю пісню та чому саме взагалі ти любиш співати? Чому саме це хобі? Мені дуже подобається співати, тому що я розвиваюся і дуже тоді мені хочеться співати і розвиватися далі. Цей захід дебютний, однак у майбутньому обов'язково стане гарною традицією. Kids Gravity Top 100 – це про талановиту молодь, благодійність, правильні цінності і нашу непереможну націю. Чужих дітей не буває, тому Phoenix Charity взяло під своє крило усіх, хто того потребує і має перспективу. 33-й канал Kids спеціально для 33-го телеканалу.